унікальні досліди та експерименти, новітні дитячі розробки. З 22 по 26 квітня Виноградівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2 взяла участь у проведенні STEM-тижня 2024, який проходив у рамках фестивалю STEM-весна 2024, організований Інститутом модернізації освіти. Наскільки мені відомо, ми єдині в Закарпатській області на такому рівні беремо участь, і цими проектами діти дуже задоволені, задоволені колеги, починаючи з 21-го року, 22-й, 23-й, 24-й рік, у нас вже навіть більше, ніж 100 STEM-проєктів. Цьогоріч заклад освіти представив 37 проєктів, у яких взяли участь здобувачі освіти перших 11-х класів. Ми дуже ретельно підбираємо, які проєкти можна цікаво показати і разом з учнями втілити. Ну, найперше, це орієнтуємося, звичайно, на ті теми, які цікавлять безпосередньо вчителя і учнів. Ми вже і таким чином ми плануємо. Зараз у школі ми провели близько 36 протягом цього року STEM-проєктів в STEM-тижні, але і поза STEM-тижнем ми також активно впроваджуємо STEM-освіту, наприклад, на наших уроках. Проєкт як засіб реалізації STEM-освіти дозволяє органічно інтегрувати знання дітей з різних дисциплін під час розв'язання реальних проблем, обумовлює їх практичне використання, генерує при цьому нові ідеї та формує життєві компетенції. Десь в основі STEM це лежить математична і інженерна освіта, а фактично ми вже розширили STEM, створюючи стрім і STEM-проекти, тобто ми долучаємо сюди уже українську мову, літературу і, звичайно, мистецтво і читання. І загалом у нас так виходить досить таки непогано. Роботу до закладу освіти відмічено Інститутом модернізації освіти і маємо певні напрацювання в подальших наших планах. Це видати якийсь методичний посібник із нашими, звичайно, матеріалами. У рамках проєкту STEM відбулася акція «Еко-STEM. Майбутнє планети в наших руках або будь еко-френдлі», де учні виготовляли шопери. Щоб стати еко-френдлі, треба небагато зусиль та часу. Потрібно лише мати велике бажання почати змінювати світ самостійно, кажуть школярі. Скажу чесно, що це доволі класна можливість для учнів узагальнити свої знання, щось нове вивчити. І за цей час я робив багато дослідницьких робіт з хімії, різні аналітичні роботи, а також з біології, по типу дослідження різних видів мікроорганізмів. Ми робили гномони з географії, річкову долину. Та з української літератури робили виставу, мультик. Це для нас було дуже корисно, тому що це придає більше уваги всім. Ми працювали, робили багато різних проєктів та робили різні вистави. Мені найбільше запам'яталося, як ми робили мультик, тому що ми робили це в групі і було дуже весело. За активну участь у проєкті навчальний заклад відзначив головний офіс STEM-освіти у Брюсселі. Надалі у школі планують проводити більше заходів, пов'язаних з неформальною освітою.